Надзвичайно тонкі роботи цієї майстрині, аж просвічується таке тонке викладання вовни, захоплює. І ми сьогодні познайомимо вас з майстринею, яка вже багато років працює з вовною. Вона знає, як її викладати, знає, як її валяти, і ми покажемо навіть її вироби. Отож, знайомтесь з радістю, представляємо вам гостю, яка вже є в нашій студії. Це Ліна Прикова, майстриня-дизайнерка по валянню з вовни. І я думаю, що ми сьогодні зможемо навіть побачити на вас роботу, бо оцей светр – це ваших рук така чудова, чудово виконана робота. Так. Пані Ліно, раді вас бачити, пригощайтесь чаєм, будь ласка, і розкажіть, як починався ваш шлях, тому що я знаю багато дуже ваших робіт, вони відомі, і відомі не лише в Україні, а багато людей з інших країн також захоплюються саме якістю ваших робіт. Чому таке тонке викладання вовни ви обрали для себе з самого початку? Ну, если честно, начала я валять не в Україні. Жизнь так сложила, что у меня муж уехал по контракту работать в Грузию, и когда пришло время мне уезжать туда к нему, я не знала, чем себя там занять. Конечно, Грузия страна красивая, но когда это уже не первый год, то надо чем-то себя там занимать, а не сидеть и выглядывать мужа в окошко. А я женщина такая деятельная. Активная, да. И я решила, что надо заняться каким-то творчеством. Я даже ходила на курсы декупажа, еще чего-то. И случайно увидела объявление «Валяный цветочек», курс, ну, курс однодневный. Я пошла, и я настолько вот прониклась, мне настолько тактильно понравилось все это. Я сделала этот цветочек, у меня было столько счастья, я поняла, что шерсть – это мое. Я влюбилась, и я уже в Грузию улетала, как нормальная женщина, с одними джинсами и сумкой шерсти. Так, вы потом начали заниматься этим профессионально, так? Ну, я бы не сказала, что это тогда было профессионально. Я работала на… В Тбилиси мы жили, и там есть сухой мост. Это место, где люди продают свои работы. Это не профессионалы, хотя, наверное, судя по работам, это профессионалы. Но туристы покупают эти сувениры. Я делала шарфики, там еще какую-то мелочь. А когда вернулась уже домой, я поняла, что мне нужно учиться и ходить на курсы какие-то, и уже заниматься этим серьезно, потому что меня уже настолько увлекло, я больше не могла без этого жить. Взагалі, кажуть, що вовна настільки такі матеріали, який ти береш до рук, і якщо він одразу ліг, якщо він почав працювати разом з тобою, то все, ти вже можеш закохатися на все життя. От такий матеріал, тонкий, він теплий. Так, він живий, а тонкі ізделі. Ну, во-первых, я начала валять тонкие изделия в Грузии, потому что я не знала, где там купить шерсть. Экономия была такая. Экономила, да, я ее настолько экономила, я садилась и училась тонко раскладывать. А потом я поняла, что так это моя фишка, это классно. Ага. Бачите, як виходить. Спочатку так сталося, а потім вже стало вашою родзинкою, так? Дуже тонкі роботи. Я зараз покажу, до речі, одну з таких. Це, мабуть, палантин, так? Ні, це я взяла з собою світера. Це светри такі? Да, прозрачні. Слухайте, ну таке враження, що вони просвічуються просто. Цей трошки міцніший, це такий, знаєте, він тепліший. Вот они разные, но тут рукав просвіщається в этом світрі. Ой, які гарні, ну просто неймовірні. А этот, он такой полупрозрачний є. Дуже гарні. Пані Ліно, я потім візьму ще той, поки що покажу ось цей, як він, подивіться, наскільки гарний взагалі за фактурою і за передачею кольорів. Тут є і жовтий, і чорний, і такий і сірий, бачимо, і краплини червоного. Ну, тобто, насправді, дуже гарна викладка. Ви, як дизайнерка, мабуть, розумієтесь на кольорах і на тому, як їх один з одним з'єднати. Правильно? Ну, скажімо так, я дуже багато навчалася тому, іменно по інтернету, по цвітам, працювала з с этой цветовой гаммой разной, потому что, ну, это все сразу в один день не получается. Это работа. Дуже серйозна робота. До речі, ось така виконана без єдиного шва. Хотіла вам показати, ну, цей неймовірний рукав, подивіться, він просвічується, я не знаю, чи видно це на камеру. Я не знаю, як його носити навіть. Це, ну, таке тонесеньке, як мережево просто. Чудові вироби. І вони гріють, в холод гріють. А якщо ви можете вдягнути в тепло, так,
то дуже добрий теплообмін проходить. Тобто це справді натуральна, шерсть, да, натуральні матеріали – це просто комфорт. Дуже гарно, просто неймовірно. Так, це ми побачили один светр. Давайте ще подивимось на оцей жовтий, така охра, але теж, ну який він тонесенький, це просто диво. Я не знаю, як можна так взагалі викласти роботу, щоб вона була такою тонесенькою. Ви бачите, наскільки гарно це виглядає. Просвічується усе, і тут є декілька технік. Ось викладення візерунку такого ми бачимо. Ось цей візерунок, він по усій довжині, і дуже мені подобається низ. Низ теж, він такий чудовий, тоненький, мережевий і зроблений з декількох тканин. Ось подивіться, як він так аж вималюваний. Ну, дуже гарно. А які тут тканини поєднані? Розкажіть трошки. Тут же ж не тільки, я бачу, тут шовки ще є. Да, тут ще шифон натуральний. І сам этот свитер зроблений на кисіє. Тобто, це така от віскозна, як очень-очень тонка, ніжна сеточка. А угу. Вот этот предыдущий свитер, он сделан на натуральном шелке, угу. Он чуть плотнее. Угу. А свитер, который на мне, он на хлопке. Просто чудова така робота. А скільки вам треба часу, щоб це зробити? За скільки ви робите? От ви знаєте, це такий от цікавий вопрос. Я не знаю, як це ізміряти, чесно говоря. Ну, ви сіли і встали вже з готовим виробом? Чи можете за декілька? Ні, зі світером так номер не пройде, чесно говоря. І об'ясняю, чому. Во-первых, я не повторяю роботи. І, звісно, спочатку я внашиваю саму ідею світера, як він має виглядати і так далі. Потім я підбираю матеріали. Якщо мені потрібні якісь матеріали, материалы покрасить, я их окрашиваю. И потом я делаю свитер, опять же, шерсть – это живой материал. Для того, чтобы действительно изделие было очень тонкое и пластичное, его нельзя просто свалять. Я могу свалять шерсть за 10 минут, но это будет другая шерсть, это будет другое полотно. Она должна отдохнуть. Это в какой-то степени даже медитативный процесс. Поэтому, ну, я обычно клиентам говорю, от недели и больше свитер. Слушайте, ну, это так, якось неймовірно виглядає. Ну, от воно, знаєте, як живе, як переливається. По-перше, немає однорідної, ну, такої одної тканини. Вона, навіть якщо це жовтий, наприклад, от такий, як зараз ми бачимо, охра, то він має декілька відтінків. І, мабуть, в тому-то і сенс такої тканини, що вона ніколи не буде однаковою. Вона буде завжди десь просвічуватись, десь більше, десь менше. Десь буде там вкраплинка світлого, десь темнішого. Десь можна покласти шматочок візерунку якогось темнішого. Так? І буде зовсім інша річ. Ну, в тому-то і, мабуть, взагалі весь сенс цієї роботи – подивитися, а що ж вийде, так? Да, ніколи не знаєш. Кінечний результат, ну, плюс-мінус ти знаєш, звісно, але абсолютно точно цього ніколи не виходить, тому що навіть ти, коли окрашуєш якісь ткані, ти не знаєш, сьогодні у тебе одне вийшло, завтра друге. Я навіть скажу, шерсть, вона може себе вести сьогодні так, завтра інакше. Та же а від чого це залежить? Ну, це живий матеріал, це може залежати от температуры, это может зависеть от твоего же настроения, потому что ты передаешь свою энергетику. Вот почему вещи ручной работы люди настолько ценят, потому что это те вещи, которые, они сделаны руками, и то, что человек делал, он передает это людям. И поэтому вот оно всегда получается все по-разному. У вас ще є інші роботи, ну от ви принесли з собою такі хусточки, так? Да. Дуже яскраві, і я бачу, що теж там є візерунок. Ви візерунок окремо викладаєте. Чи це все разом робиться? Це все робиться одразу, і причому різними матеріалами, в різних техніках. Я спеціально взяла різні косинки, є, які взагалі без шовка, а тільки шерсть і волокна тут, а є, які доповнені кусками шовка натурального. И как бы сейчас это очень модно, в тренде, у меня любят заказывать такие вещи. Угу. Я очень люблю это все делать, мне нравится. Ви знаєте, пані Ліно, справді такі роботи, вони завжди викликають захоплення, тому що, ну, по-перше, це важко зробити, по-друге, це натуральні природні матеріали, а по-третє, вони завжди виглядають модними в будь-який час. Тобто ви можете зробити, який захочете, фасон, ви можете зробити трендову річ, яка от зараз прямо буде в моді, але можете її під себе підлаштувати. На свою фігуру, на свій зріст. Тобто все залежить від вас. Ну, але так. Це складно. Це дуже складно робити.
Ну, наверное, где-то да. Просто когда ты уже знаешь, что ты делаешь, то это уже не так сложно, но физически, наверное, где-то тоже сложно. Потому что все-таки, ну, это не быстро. Это не быстро, но когда ты любишь это все, как мои дети говорят, наша мама ушла в нирвану. Это значит, я работаю в своей мастерской. Для меня время просто останавливается. А сколько вы там, может, часу находитесь? Ну, пока не позовут. Хотя, я вам так скажу, работа заключается не только в том, чтобы изготовить изделие. Понимаете, для того, чтобы люди его увидели, ты должен его еще сфотографировать. То есть мне надо еще научиться фотографировать. Ты должен его где-то разместить в том же Инстаграме. Ты должен написать людям об этом изделии, рассказать людям. Опять же, на камеру как-то рассказать это людям. Вот, оказывается, не все так просто. Валять научилась, а остальное... Так, це така частинка нашого вже сучасного життя, тому що майстри, які виготовляють, не завжди знають, як це просувати, як це продавати, взагалі, да. Як це показувати іншим людям. Вони дуже часто скромні люди, які просто стидаються показати те, що вони вміють, а вміють багато, вміють виготовляти просто неймовірні речі. Ну, ми для того тут і є, щоб показувати. Час від часу у нас з'являються такі майстри, які взагалі, ну, дивишся і дивуєшся, як люди це можуть робити. Пані Ліно, ось у вас є приклади тієї вовни, яка... Да. Використовується у ваших роботах. Покажіть, будь ласка, як ви її розкладаєте і наскільки тонко це треба робити? Смотрите, я начну з самого начала. Многие люди вообще как бы не совсем даже понимают, откуда все начинается. Вот я принесла вот такие кудряшечки. Это состриженные кудряшки с овечки. Мало того, прямо с них можно сделать свитер. Я делала такие свитера, их растягиваешь там и валяешь. Ну, собі уявляєте, оце отак, да. Взяти оці кудряшечки і з них зробити светр. Да. До речі, є техніки, коли виготовляють, нічого такого не роблять, просто збивають, і такі можуть бути простирадла, наприклад. Можуть. Там вкриватися, наприклад, великими такими, ну, частинками, так, ну, тобто збиті вже, вони теплі, вони гріють, угу. Ну, є така, да. Вона спрощена техніка, але існує. Ну, от, це просто кудряшки, звісно, кудряшками я теж пользуюсь, іноді ними декорирую. А вообще, как бы эти кудряшки на специальных машинах прочесывают. И получается, некоторые думают, что из ниток это все валяется. Ничего подобного. Вот волокно шерсти. Кстати, вот с такого волокна потом делают еще и нитки. Потому что... Угу. А, пані Ліно, ну ще запах же є, так? У будь-якої вівці буде запах. Як прибрати його? Чи є ароматизатори якісь? Ні, ну, їх просто моють, у кожного своя технологія, там солью замачують, і потім запах ісчезає. Так, да, я теж мою, тому що запах буде стояти на весь дом, це невиносимо. І как бы не обов'язково працювати з кудрями, багато майстерів в принципі не працюють з кудрями, а вже працюють з готовою шерстю. Готова шерсть вже промита, прочесана, у нього немає. Никакого запаха. Она уже обработана, запаха абсолютно никакого нет. Вот она вот такая вот, ну там дуже большие рулоны, вона, да, до речі, очень мягенькая. Класна. И вот я беру и делаю вот так, о, вот раскладываю вот такими волокнами, да. Угу. Ну, в разных направлениях, чтобы шерсть между собой сцепилась. Ну, а декор вот этот весь, тут я вот принесла такие экзотические волокна. Вот это вот у нас волокна крапивы. То есть с крапивы делают волокна. Вот Як? Я специально взяла такие волокна, потому что люди этого не видели. Вот это так выглядит. Их можно там тоже вот так та раскладывать. Вот они, смотрите. А вот як це роблять взагалі з крапиви? Ну, ну это специальные трава. Машины, да, это специальные фабрики. В Италии, в Германии есть такие фабрики. Вот это все оттуда к нам приходит. А вот я Цікаво. Даже подписала. Вот, смотрите, это волокна водорослей. Да, да, вот такие вот экзотические. Это все в моих свитерах, в косынках, вот они, эти волокна водорослей. Уявляете, таке носити. Да. У вас есть светер с волокнами кропивы. Чи у вас есть светер, например, с водоростями? Да. С волокнами водорослей. Причем вот сейчас это выглядит вот так, а когда уже сваленные вещи, то каждое волокно, оно приобретает свою форму. Понимаете? А вы его как-то окремо выделяете? Чи... А оно вот здесь, так? Вот на свитере я вам покажу, оно просто само по себе даже выделяется. Я у каждого волокна там такие. Своя форма, свой оттенок. Вот, например, волокна сои, вот они такие
немного желтые, а если их чуть-чуть подкрасить, они будут чуть ярче. Вот, смотрите. Mm-hmm. Можете взять ручки, они такие мягенькие, нежные. Это да. Соя така? Да, это соя. Оце хотіла показати вам, як воно виглядає. Подивіться, будь ласка, це волокна сої. Якщо ніхто не бачив, волокна кропиви, от пані Ліна вже показувала, і волокна водоростей, а це волокна сої. Ну, просто неймовірно, диво. Але зараз бачите, які технології. Все натуральне. Да, це все, да, угу. Це исключительно натуральне. Ще чуть-чуть хотіла показати шовк. От у нас поняття шовк, да? Угу. На самом деле шовк теж різний. От це от шовк сарі. А чё с сари? Видите, он такой немножко кудрявый. Сейчас угу. Вам. Ну, я его так не отрву, я могу только так передать. Шелк очень крепкий, да. А він міцний. Его можно, мабуть, теж використовувати десь маленькими частинками, ну, так? Ну, да. Это все-таки не очень дешевое все, но, тем не менее, интересное. А скільки потом... треба для майстра мати от всього? Ну, закупити ж усе треба. Спочатку треба... Я вам так скажу, когда ты уже с этим работаешь, естественно, что это недешево стоит. А если надо сделать одно изделие, то, в принципе, там 100 грамм шерсти, каких-то волокон, ну, эти волокна вообще, они продаются за 1 грамм стоимость. Они легкие, и они недешевые. Ага, да. Ну, это такая экзотика. Ну, свитер не обязательно делать с волокнами сои, это уже я, так сказать, заработала на волокна сои. Ага, зрозуміло. Ну, спочатку всі майстри починають з класики, так? Тобто, спочатку вовна, і просто валяють усе з вовни, конечно, а потім додають вже то вже так, за бажанням, вже після того, як ви навчилися ці волокна вплітати, це ж теж не так просто. Ну, да, надо треба понимать, що ти робиш, і увидеть хоча б, як це виходить. Пані Ліна, ну, все ж хочеться запитати вас, як ви з'єднуєте так цю вовну, щоб вона і з одного боку, з іншого спліталася між собою, щоб ще ось сою додати, наприклад, чи буде триматись и не прати ее тогда, или как? Взагалі, как ее носить? Значит, смотрите, для того, чтобы это все между собой сцепилось, шерсть, она как клей действует. То есть, если ее намочить водой, намылить, там, потом там, ручками поработать, ну, это я вкратце, хорошо поработать, дать отдохнуть еще раз поработать, дать отдохнуть еще раз поработать, в итоге получается единое полотно. Вот, и несмотря на то, что этот свитер вот такой тонкий и прозрачный, у меня даже есть видео в Инстаграме, я стирала свитер, стирается это все, единственное, приятно теплая водичка, потому что шелк натуральный, все эти натуральные материалы, они не любят стресса, то есть нельзя в горячей воде и в машинке стиральной, да, такие деликатные вещи действительно стирают руками. Ну, если завязывать, ничего ну, у вас хусточки же есть? Уже все хорошо сделано, косынки люди носят годами у меня, приходят за новыми, не потому что у них та порвалась, а потому что хочется новое. Так, пані Ліна, ну покажіть наостанок тепер ще хусточки, так хочеться їх показати, ще показати, як можна їх вдягати. Ну ця да. З сірий, вот, з гарною квіткою, о, як гарно, з одного вот боку, это, з іншого. Здесь нет ткани, в этом косынке нет ткани, тут только шерсть, причем немного подкрашенная. Видите, вот такие мягкие переходы, шерсть подкрашена, да. А рисунок, вот именно сам контур, тут выложен нитками. А, нитки? Нитками, це да. Ну, це контур техніка, выложила так. Нитками, а уже здесь разные волокна. Угу. Вот это вот, кстати, шелк. Ну, тут много дуже разных гарно. Волокон. Ви да. Можете її на себе вдягнути? Да, чи я сейчас еще как-нибудь покажу. Можна її приміряти? Ну, можна, ви собі можна, покажіть, да. Так? А я зараз покажу, як це може виглядати. Там, не знаю, можна носити на голові чи як? Можна і на голові, і на шиї, куди угодно. Надівайте, попробуйте. Ну, не знаю, я спробую. А вот это вот уже як тепло, слухайте. Ну, якщо це буде взимку зігрівати, виявляєте, як це буде зігрівати вас. Мало того, що воно согріває. Я вам скажу, просто це натуральний не... матеріал. І коли ви носите косинку на голові, то у вас прическа завжди залишається такою, яка і була, тому що у вас волоси дишать. А який дышат. Колір? Мені здається, що вам просто личить цей колір неймовірно. Як він тільки пасує до вашого обличчя. Да. Вам треба носити цю хустку завжди. Я зараз вам покажу, як я ношу. Можна я покажу, будь ласка, як я ношу косиночки? У нас не так багато часу, вже майже завершуємо, але покажіть. Смотрите, многие говорят, что им не идут косынки. Я сейчас покажу способ, как завязать косынку, которая сразу минус 10 лет. Дуже гарно. Вот. И можно носить ее
з чим угодно, з шубою, з курточкою. Дуже гарно, тепло, мабуть. Да. Неймовірна робота, просто супер. Пані Ліно, це такий, знаєте, витвір мистецтва. Ну, ще остання у нас залишилася хусточка, дуже швиденько ми її дуже покажемо. Двостороння. Тут теж волокна, шерсть ось так, і так покажемо. Далі. Покажемо, дивіться, яка вона, ну, просто чудова. З одного боку, з іншого, так, як це виглядає. Да, я всі касинки ділаю двосторонні, щоб люди могли був вибір, імпровізувати. Так, звичайно, щоб був вибір. Дякуємо вам, що прийшли сьогодні в нашої студії, показали, як це все робиться, як виготовляються такі тоненькі, неймовірні речі, як можна зробити светр з такою тонкою викладкою. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що це може зігріти, це натуральний матеріал. Тож, дуже дякуємо вам і сподіваємося, що справді ваш талант принесе вам великий успіх, і ви зможете набагато більше зробити і навчити ще інших майстрів, які хочуть ну, я вже об этом знати, думаю, пора як вчити. Це робиться. Так, і, звичайно, щоб були у вас послідовники. Ну, а ми будемо чекати вас ще у нашій студії і зустрінемося за декілька хвилин з вами, глядачі.